Высокоповажные профессоры и дорогие студенты, велика честь припала мені говорити до вас сьогодні з нагоди річної конференції вчителів, що займаються методикою християнської етики. І з великою приємністю вітаю вас у нашому карпатському селищі Дора Яремче і дякую вам сердечно за ваше запрошення промовити сьогодні до вас. І з великим признанням стверджую, що завдяки вашій моральній праці в ділянці християнської етики рівень моралі в школах та серед нашої української молоді значно змінився на краще. Думаю, що і ви, шановні вчителі, стверджуєте, що співпраця між школою та духовенством і церквою виявилася корисною та вже принесла рясні плоди. При нагоді мого слова я складаю щиру подяку пані Ярославі Бах за дружні відношення до мене і часті запрошення до промовляти до учительського збору на тему церковного мистецтва. Темою моєї короткої доповіді буде українське церковне мистецтво, а зокрема українська ікона. Церковне мистецтво починає свій розвиток від історичної дати хрещення Русі України 988 року з часів панування князя Володимира Великого. Перша церква була побудована в Києві в честь Богородиці, а тому, що на її побудову і удержання князь Володимир жертвував одну десятину своїх приходів, її названо Десятинною церквою. Фундаменти цієї церкви збереглися ще і по сьогоднішні часи. Другою церквою княжої доби був собор Святої Софії, що її побудував син Святого Володимира, князь Ярослав Мудрий, 1037 року. До дорогоцінних церков Києва належить зачислити і церкву Святого Андрея, що була побудована на місці зруйнованої ураганами дерев'яної церкви 1724 року. Оригінальний план був сконструйований італійським архітектом Бартоломеєм Растрельні. До найстарших та до найбільш промінентних церков Києва 12 століття належить зачислити церкви Києво-Печерської лаври, а найважніша із комплексу церков Печерської лаври – це церква Пресвятої Тройці, побудована 1108 року. Це тільки дуже загальний опис церков княжньої доби. Ми одначе бажаємо зупинитися з вами в цій короткій доповіді над українською іконою, а зокрема над її впливом на релігійне життя української людини. Найбільший розвиток або ренесанс української ікони датується 16 століття. Завдяки високій вартості та порівняно великій кількості збережених ікон, Галицька ікона займає центральне місце у всій українській іконографії. Назва ікони є грецького походження від слова «icon», що означає «образ». Цей релігійний образ, звичайно, малюється на дошці. Я для ілюстрації бажав би вам показати деякі ікони, старинні і новітні. Ось це старинна ікона 17 століття, що тут збережена
нашому музеї імені митрополита Андрея Шептицького. Це життя Ісуса Христа. А тут я покажу вам ікону Божої Матері, що її я набув в Єрусалимі. Це ікона вже молодша, датується з 19 століття. А тут вже сучасна ікона, мозаїка, яку виконав Борис Макаренко, український маляр, іконограф, професор Київського університету в Києві, який тепер розмальовує українські церкви в Америці, Канаді, Австралії. Першим, що малював ікони, був евангелист Лука. Першим українським іконографом був монах Києво-Печерської лаври Алепій, що помер 1114 року, похований в Києво-Печерській лаврі. Сам він вчився в греків та часом сам розмальовував собор Успення Києво-Печерської лаври. Розпис ікони можна розглядати в різних аспектах. Іконографія як розпис розмалювання образів святих, ікона як молитва, ікона як вияв релігійно-культурного вислову або мистецтва. І четверте, ікона як хобі або заняття у вільний час. В цій коротенькій доповіді я бажав би зосередитися над іконою як хобі. Чому? Я зараз вам поясню. Кожна дитина, кожний учень, як рівно ж кожна людина, має в собі природне почуття краси. Учень не мусить мати надто мистецькі здібності, щоб малювати ікону. Ікона має свої канони і тому свої обмеження. Щоб грамотно намалювати ікону, треба тільки знати певні закони ікони. Одним із головних законів – це визнання істини, що іконопис – це не малювання по природним правилам, як це мається із малюванням західних образів західного мистецтва. В іконографії є визначені пропорції та симетрії. Приміром, замість пропорцій натуральної 8 голов на цілий тулуб тіла, в іконографії є 11 голов на тулуб тіла. В західному малярстві ширшого до вужчого, ось приміром тори кольові чи шлях дорога. В іконографії є відворотна пропорція для визначення духовості зображення святих чи речей, пов'язаних з іконою, для підкреслення правди, що Божі дороги – це не людські дороги. В нашому катехетичному центрі ми проводимо науку української ікони кожного тижня. Викладач ознайомлює учнів з правилами ікони, її симетрією, кольоритом та духовістю ікони. Ікона може бути рівночасно для учня і молитвою, і твором мистецтва, залежно від духовного наставлення і мистецьких здібностей учня. Гарно розмальована ікона може бути найкращим дарунком для приятелів під час різдвяних чи великодних свят. Малювати чи розписувати ікони – це найкраще використаний вільний час, особливо серед наших обставин, коли скільки грішних нагод, як зле товариство, наркоманія, п'янство, телевізія, порнографія, на кожному кроці зводять нашу молодь
на манівці. Добачуючи ці небезпеки, при нашому катехетичному центрі в Дорі Яремче створились попереднього року курси з таких предметів, як іконографія, різьба, столярство, українська вишивка, українська писанка, англійська мова, хорове мистецтво. Планується в скорому часі наука на комп'ютері та механіка. Все це спрямоване на те, щоб не тільки дати учням потрібні знання, які не завжди вони побирають в школах, але передусім, щоб запобігти різним негативним впливом і заповнити їхній час після шкільних занять і вдержати їх затрудненими поза засігом широкої вулиці. А на перше місце серед тих занять належить вирізнити науку іконографії. Вірю, що ця коротка доповідь заохотить ще більше учнів до участі в тих курсах, що вирощують у них прекрасні хобі, що допоможуть їм використати вільний час від науки і розвинути у них особовість, яка так дуже потрібна для кожної інтелігентної людини. Дякую за вашу увагу. Із моїм приїздом з Америки на Україну 1993 року я при помочі міськради і музею, Українського національного музею в Яремче, відкрив музей імені митрополита Андрея Шептицького і перевіз експонати з Америки польським літаком льотом сюди, щоб дати можливість українській спільноті почаруватися скарбами українського мистецтва, іконографією і мистецтва, взагалі національного мистецтва. Ось тут, в цьому музею, якого ми перевезли із Яремча сюди до Дори, тому що ми збудували цей дім, катехетичний центр імені митрополита Андрея. Я проведу вас зараз і покажу вам деякі образи славних наших малярів. Ось тут починаємо від першого образу перевізниківна славного Петра Андрусєва, що розмалював цю ікону в 1957 році. Перевізниківна – це ще та Ольга, що привозила в своїй молодості людей з одного берега на другий Дніпра. Ось тут Переяславський договір. Січка ось тут ще впала, і дим йде вгору, що свідчить негативними вислідами цього договору. Це є образ славного Петра Андрусєва. Тут макет Христа Царя для ікони, що є досі тепер в катедрі непорочного зачаття у Філадельфії. Зроблена ікона ця 1952 році. Тут ікона нашого монаха Студита. Це є ангел. Впливи рубліво.
Torres van jogar a nós. Melhor iconográfico. Estupidez. Tudo de lá, icona nosso slavnego Lva Hrice Jan. Представляє радше нашого чоловіка, старшого брата, який зі свічкою йде на фронті процесії свята Божого тіла, що проводиться полями України. Тут образ, ікона Ісуса Христа, славного маляра Юрія Козака. Це є ікона Ісуса Христа на Голивному городі, який молиться до Небесного Отця. Отче Святий, якщо можливо, нехай відійде від мене ця чаша. Це є ікона, малявана білоруським священником. Тут є ікона Христа Царя, яку я набув в Атенах. Це ікона Божої Матері Михайла Дмитренка, славного маляра іконографа, який вмер 3 роки тому в Детройті, професор Київського університету. Ця ікона Святого Павла. Це моя ікона, яку я розмалював ще в 1978 році. Це ікона Святого Йоанна, також моєї роботи. А там образ церкви в зеленій, образ мого покійного батька, який скінчив малярську школу у Відні. Це є ікона Святого Миколая, також моєї роботи. Тут ікона Дмитренка Михайла, виконана в 1971 році. Христос пастир. Тут є образ нашого митрополита Андрея, кисти Василя Стефорака. Це є ікона Божої Матері. Це є ікона Божої Матері. Тут є ікона Божої Матері. Ці 3 ікони є кисти Омеляна Мазурика, славного маляра із Парижа. Ці 3 ікони – це моєї кисти. Тут є ікона відомого маляра Юрія Козака. Тут бачите ікона, старенька ікона незнаного іконографа, яку я набув в Атенах, в Греції. Вона вже деляпідована і вимагає реставрації. Тут знову є образи славного еко Едварда Козака, який помер 6 днів тому в Тройці. Тут є 3 гарні образи нашого славного маляра Божемського, 89-й рік, також 89-й рік і 89-й рік. Хоцулки на торзі в Коломиї, а тут також Хоцулка. Він походив з Коломиї, сам Хоцул Божемський, тепер живе в Нью-Джерсі, в Америці. Тут образ славного, відомого маляра Відняка, який стратив руки
i se obraz maljavani pensilin i koa vin trimau u stah. Se Hristos ogrodnik. Vin vidvidoval dva roke tu, Jeremče, i u Kiju i Ukrajinu. I distav medalj laureata Ukrajinskoj premiji. Тут є образ Харасовської Тачишин, церква в Атенах над берегами Адріатичного океану. Тут два образи Григорія Шевченка, два рабіни. Це Древорит Гніздовського. Ви знаєте, що Гніздовський був славним світової слави малярем. Ці всі статуї, статуя папи Пія X, статуя єпископа Ярослава Гавра, статуя папи Павла VI, тут голова архітекта, голова сестри Вероніки, як місіонерки, усміх дитини, хлопчик, Віталій хлопчик, Мирослав. То є голова лідера чорних буринів. Звався Лютер Кінг, руки священника, мій брат, чорний хлопченка, а тут є український лікар, доктор Дворчинський. Це все ці бюсти з більшою перевагою, вони мені сиділи, і я виконував це, і ці головки, і ці бюсти, почавши від Plaster of Paris. Це дуже м'яка пластиніна, пізніше вони були вироблені в фабриці на бронзу. Оце перегляд всіх ікон і всіх наших скульптур. Я дякую вам за вашу увагу. Слава Ісусу Христу!